Замість квітів життя дітям благодійну акцію під такою назвою провели засновники благодійного фонду «Янгол життя», котрий протягом 5 років допомагає дітям або родинам, в яких є діти з онкологічними діагнозами. Насправді ця акція не нова, вона проводилася іншими організаціями багато років до нас. Саме в нас виникла така ідея, коли одного ранку ми проходили повз школу, це було буквально 3-4 вересня, і на смітнику було повно квітів. Якщо чесно. І дуже шкода було і тих коштів, які були витрачені батьками, і зусиль, які вони докладали. Тому ми вирішили запропонувати їм альтернативу, пустити ці кошти на добру справу. Пані Ольга розповідає, що за 3 тижні розпочали поширювати інформацію про акцію серед закладів загальної середньої освіти Кропивницького на сторінках в соцмережах та за допомогою місцевих ЗМІ. Десь вже з 29-го, з 30 серпня почали до нас телефонувати батьки і запитувати, яким чином долучитися, як перерахувати кошти, як отримати сертифікат, як з нами зв'язатися. Однією з тих, хто зацікавився пропозицією, була Анна Штанько, донька якої навчається в 4-му класі Кропивницького навчально-виховного об'єднання номер 20. Її дуже розчулила назва акції. Захотілося зробити щось гарне. І запропонувала батькам нашого класу. Дуже їм вдячна, тому що вони відгукнулися. Потім ще й розказати своїм дітям, що є інші дітки, які потребують цієї допомоги. Щоб наші діти знали, що це потрібно робити, що це добра справа. І треба залучати, треба допомагати, коли є можливість. Акція також передбачала придбання 1 букета для вчителя з зібраних коштів та отримання ним сертифікату, в якому сказано, що клас під керівництвом цього класного керівника долучився до доброї справи. Я дуже розчулена вчинком батьків, тому що вони милосердні, вони згуртовані, вони подарували надію хворим діткам на одужання. Цей клас зібрав 1800 гривень, а загалом отримали майже 41 тисячу і 30 класів на території Кропивницького і області, які долучилися. Ці кошти поки що зарезервовані на рахунках благодійного фонду «Янгол життя». Вони будуть використані на термінові потреби дітей з онкологічними діагнозами. В основному такі кошти використовуються на дітей, які тільки починають своє лікування, тільки приходять до відділення. Ми ще не встигаємо розказати благодійникам їх історії, не встигаємо розмістити пости про них на сторінках, але їм вже потрібні буквально з першого дня і обстеження дороговартісні, і ліки дороговартісні. Тому для того, щоб дитина не чекала допомоги, має бути ось такий резерв, і ці кошти саме для термінових потреб, для нових пацієнтів гематологічного відділення. Благодійники планують таким же чином долучитися до збору коштів на День вчителя. Тож приєднуйтеся до добрих справ і не будьте байдужими.